себе депутаты, вам доверено мандаты, то вы бейте, с часом їх повертати. Вітаю вас, це спецвипуск «Дорогих депутатів» з Чернігова. Цього тижня вже в неділю обиратимуть тут нового народного депутата. Рекордна кількість була зареєстрована кандидатів – 127. Неймовірно напружена боротьба в останній тиждень. Отже, в цьому випуску ви побачите. Гречка з укропом. Тисячі чернігівців годинами вистоюють в чергах за пайком. Я продуктові набори не роздаю, а благотворительна організація – это бизнесмены, к которым я обратился. Добрый день. А кто тут раздает допомогу, вы знаете? От кого допомогу дают? Знаю. Корбан. Корбан. Ну, я не знаю, говорят, Корбан. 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 Как тебе? Корбан. Корбан. А вы будете за него голосовать? Ну, як, що надо, так будем. Загадкові екскурсії від пропрезидентського кандидата. Тут у нас проводится экскурсия. Экскурсия по городу. Ну, я зайшла туди в той автобус. Мене культурно попросили. Так ви ж не записалися, треба було записати. Де записатися? От тут записатися. Можна що з вами вийти? Ні, з нами нельзя на екскурсію. У вас нету білетів. Що ховає чорне авто, яке проходить у справі про підкуп виборців? Досі залишаються заблокованими в автівці, ну, як стверджують люди Корбана, це працівники штабу Березенка, і начебто в них є документи, які свідчать про підкуп виборців. Округ номер 205 знаходиться в місті Чернігів і нараховує 83 виборчі дільниці. Всього в окрузі 147 тисяч виборців, а за депутатський мандат змагається 91 кандидат. На парламентських виборах 2014 року переможцем тут став Валерій Куліч від блоку Петра Порошенка, який нині очолює Чернігівську обласну державну адміністрацію. Виборчий штаб Геннадія Корбана розташований в центрі, на березі річки. Він займає досить велику територію. Ви бачите, що там є навіть ціла сцена для таких open-air різних акцій. Ось тут є один намет великий. Ось це взагалі такий, я би сказав, ще один величезний ґрунтовний намет. Загалом це все нагадує цілий пересувний табір. Ну, це підкреслює ще враження наявність каруселей праворуч від мене. Давайте, напевно, спробуємо зайти всередину, познайомитися. Внутрі запрещено. Запрещено? Так. Да. Де написано? Я вам говорю. Я думаю, що таких кампаній, як кампанія 2015-го в 205-му окрузі, запомняться українцям навсегда. Тобто таких виборів просто ще не було в нашій країні. Тому ми всячески працюємо чесно, да? Но ми розуміємо, що проти нас діє колосальніший адмінресурс, який просто-напросто выбивает все проекты, которые мы готовы были поставить, да, все проекты, которые мы готовы были воплощать в агитацию. В чем он проявляется? Он проявляется в том, что нам не дают в те места, где мы бы хотели, где нас приглашают, просто-напросто встречаться с избирателем, то есть нашему кандидату. Это школы, это детские сады, это какие-то бюджетные организации, да, то есть просто-напросто вход для нас закрыт. Ну, это законом заборонено, совершенно админресурс. Ну, у нас многое заборонено законом, но в нас працює вот так, как оно и есть. Добрий день, а ми з громадського. У вас які гарні кульочки, що ви носите в них? Не скажу. Скажіть. По секрет? Які? Добрий день, а що в кульочках? На відміну від Геннадія Корбана, який демонстративно розбив цілий табір, майже військовий, посеред міста, і це його штаб виборчий, він всім відомий, всі знають, де він, то його головний конкурент Сергій Березенко, навпаки, його штаб, мало хто навіть журналістів знає, де він розташований, тим більше він кілька разів переїздив. Тим не менше, Березенко присутній навіть дуже от на таких акціях. Щодня мінімум на двох вулицях відбувається, це називається «Запроси бабусю на свято», це конкурс, треба привезти свою бабусю, і ось в кінці обіцяють всім цінні подарунки. І сьогодні, до речі, має бути і сам Березенко тут, на цій вулиці. Ну і неподалік від того свята, яке ми тільки що показували, тут ми бачимо, що є якісь автобуси, теж біля намету з Сергія Березенка. Тут зібралося багато людей, вони стоять в якійсь черзі. Ну, в світлі певних повідомлень, що начебто Березенко проводить підкуп виборців. Ну, давайте подивимося, що там є. Добрий день, а що тут відбувається?
Тут відбуваються цукерки, бачите, цукерку будете? Всім роздають цукерки? Ну да. А що це означає? Це означає, беріть ще. Так, дякую. Ви теж беріть. Дякую. Чудово. І що, всі за цукерками стоять? Не за цукерками. Тут у нас проводиться екскурсія. Екскурсія по городу. Хорошо. А так скажіть, так, а це просто агітатори, так? Це незвичайні люди. Агітатори і звичайні люди. Ага. Так ці люди мають отримують якусь заплату за те, що вони працюють? Ні, при чому тут заплата? Просто ага. Їх... Безплатна екскурсія. Безплатна екскурсія, а також концерт. Добрий день, а ви теж на екскурсію? Так. Да. Так, а що це за екскурсія? Побачимо по городу. Уважаемые, стойте чуть-чуть туда, потому что неудобно сразу в автобус заходить. Чем быстрее мы начнем, тем быстрее начнется экскурсия. Для экскурсантов мы все дуже напружены. Вы не пометили? Прошу вас пробачення. А що це за автобус? Це прогулочний. Приглашають на прогулку по Чернігову. Ну, до кого приглашають? Усіх приглашають. Ну, як усіх? Ну, я зайшла туди в той автобус, мене культурно попросили з автобуса. Так ви ж не записалися, треба було записатися. Де записатися? Отут записатися. Не знаю. Ну, вас не записали, тому вас не взяли. Кажуть, що там роздавали по 400 гривень людям, які готові проголосувати. За, як там, за Сергія. Не знаю. Ніхто там не роздав. Я не продаюсь, молодий чоловік, я не продаюсь. Все. Разговор Шерпан. Можно что с вами пойти? Нет, с нами нельзя на экскурсию. У вас нет билетиков. Ну от дивіться, друзі, якийсь драматичний момент. Я так зрозумів, що приїхали люди Корбана саме до того місця, де є ці автобуси. А може і сам Корбан приїхав? Так, це Корбан. Геннадій Корбан, 45 років, суб'єкт висування партії «Укроп», бізнес-партнер Ігоря Коломойського. Номер 70 у рейтингу найбагатших українців за версією Forbes Україна, який оцінив його статки у 55 мільйонів доларів. Пережив два замахи на вбивство. Неодружений, троє синів. Пане Корбан, що тут відбувається? Чому ви тут? Ну, смотрите, от автобус, яким возять людей по городу со шторками. Так, і роздають їм по 400 гривень. Всередині? Нам сказали, що це екскурсія. Так, екскурсія. Вон екскурсія со шторками, видите? Так, що смотреть вони будуть? Які ваші дії, що вам збирається? Нічого, я просто прийшов посмотреть на те, що відбувається. На екскурсію їдете? А что с закрытыми шторами? Люди, я просто хочу вам сказать, вы продаете будущее своих детей. Вы должны это понимать. Пане Корбан, не можу не спитати, в чому відмінність між тим, що тут нехай роздають 400 гривень, припустимо, і тим, що ви роздаєте продуктові набори? Во-первых, я продуктові набори не роздаю, а благотворительна організація, і це бізнесмени, до яким я звернувся, вони роблять це відкрито і відкрито допомагають людям. Без агітації. Я запретив яку-либо агітацію за якого-либо кандидата. Понимаєте? Поки Геннадій Корбан тут залишається біля цих автобусів злощасних разом з міліцією, буквально в кількастах метрах в сусідньому подвір'ї Сергій Березенко зустрічається з виборцями абсолютно незворушно. Починаємо розбиратися, ну чому не добудувати цю лінію? Висить бутафорія. Знову не вистачає 10 мільйонів. Запрошуємо міністра регіонального розвитку, зустрічаємось, обговорюємо з депутатами обласної ради. Сергій Березенко, 31 рік, суб'єкт висування партії «Блок Петра Порошенка», керівник державного управління справами. Займав керівні посади в адміністрації київського міського голови Леоніда Черновецького. З 2006 по 2014 роки депутат Київради від «Блоку Черновецького», племінник народного депутата Анатолія Матвієнка. Буквально тут за 100 метрів через будинок там затримали сьогодні Корбан і його люди, ваш опонент, ці автобуси, я так розумію, з вашими активістами. Корбан затримав автобусами? Він не помилився зі своїми? Ну, я так розумію, автобуси ж ваші?
Я теоретично може бути що завгодно. У нас є агітатори, які працюють, допомагають, як в кожній виборчій кампанії. Ну, багато наметів. Я не бачив цю історію, бо я тільки вибачив, звідки я вийшов. Зараз будемо розбиратися. Але я на провокації якісь там ігри Корбана відповідати не буду. Він мене провокує вже всю кампанію. Ну, залишилось 7 днів. Чи 6. Ну, казали, що ніби в цих автобусах передають гроші. Ми хотіли зайти в ті автобуси, нас туди не пустили. Не зрозуміло що, тому що людей запускають все паспортами, за списками. Дивіться, у нас є. Хто у нас Дім? Хто компанія займається Діма частиною агітації? Нехай він коментує, тому що я займаюся тим, що я обходжу двори і зустрічаюся з людьми. Дім, можу зібратися? Я підійду зараз до бабусі, розкажеш мені, прокоментуєш. Ще якісь є питання? Ну, власне, з тим автобусом. Дивіться, я не знаю, що це. Я зараз Дім. Іде навчання агітаторів. Я вже пояснював. Люди збираються, на них робиться шалений тиск. Приїхав один із кандидатів зі своєю охороною. Зараз заблокували цих людей. Супербан сам приїхав? Так. Заблокували всіх людей. Там правий сектор, там добровольчі батальйони. Вони тиснуть, вони шатають машини, хитають. Це вже продовжується близько 2 годин, і вони далі пресують. Міліція стоїть, нічого не робить. Вже 10 вечора, тим не менше, ситуація з автобусами досі не закінчена, тому що автобуси вже давно поїхали, тим не менше точкою напруги залишається автівка, де, як стверджує Геннадій Корбан, один з кандидатів в депутати, знаходяться люди, які мають документи, які підтверджують про начебто підкуп виборців, які відбувалися в тих самих автобусах. Від депутата Березенка, кандидата в депутати Березенка, перепрошую. Залишається багато людей, які просто прийшли подивитися, не всі навіть знають, що відбувається. Навколо самої автівки зібралися люди Корбана, є тут також і представники штабу Березенка. Ну і міліція, невеличкий кордон міліції, на чолі із керівником міліції Чернігова, також присутні тут. Люди, які сидять в машині, не хочуть відчиняти. Міліція не допускає в цю машину вриватися. З іншого боку, ситуація виглядає наразі патовою. Сам Геннадій Корбан теж тут стоїть от біля капоту цієї автівки. Вже далеко за 12 ночі, тим не менше, залишається багато людей. Це прибічники з обох штабів, обох кандидатів, а також, просто, напевно, чернігівці, які цікавляться тим, що тут відбувається. Бачите, навіть частково перекритий рух на одній з центральних вулиць, це Рокоссовського вулиця. І досі залишаються заблокованими в автівці, як стверджують люди Корбана, це працівники штабу Березенка, і начебто в них є документи, які свідчать про підкуп виборців. Ми, зрештою, самі бачили, що люди на задньому сидінні розривали якісь папери. Офіційна наразі позиція штабу, те, що я знаю, Березенка, це те, що це не їхня машина і це провокація Корбана натомість. Тим часом тут вже з'являються такі столи. Я не знаю, що вони означають, хто їх ставлять. Ну, словом, все свідчить про те, що тут, очевидно, все буде тривати, можливо, до ранку. Так, міліція, вистроїлись в цей. В цей вистроїлись. Так, іди, ставимо. Слідчі дії ще тривають. У нас є 2 кримінальних провадження відкриті згідно статті 157 Кримінального кодексу України, це підкуп виборців, а також є стаття 263, це незаконне поводження зі зброєю. Історія з цією автівкою тривала всю ніч до ранку, і от зараз ви бачите, що вже вийшли люди, які там були, і зараз відбувається виїмка документів, експерти, правоохоронці. Наразі ще опечатані дверцята, там, де були якісь документи, які розривали, вони, очевидно, все ще там всередині в салоні. От в багажнику виявили велику суму грошей, вони були розфасовані в конверти по 400 гривень, а також набої до бойової зброї.
І насправді не всі кандидати можуть вкладати такі значні ресурси, як Березенко і Корбан, але тим не менше є ще депутати, от Володимир Зуб від Самопомочі, так, які так само борються за те, щоб перемогти в 205-му окрузі. Володимир Зуб, 48 років, самовисуванець, член партії «Самопоміч», лікар-хірург, начальник Львівського міського управління охорони здоров'я, одружений, двоє синів. У вас 100 з чимось конкурентів? І причому двоє, які вкладають дуже значні ресурси. Які шанси ви бачите для себе в такій ситуації? Нормальні шанси. Насправді ми не боремося з тими, хто приймає участь. Ми працюємо з людьми, ми доводимо людям свою позицію, ми пропонуємо те, що закладено в ідеологію нашої партії. Це навчити людей і створювати можливості для нормального життя, для нормального розвитку. А подарунки тільки інтелектуальні. Ну, тим не менше, ви були помічені в тому, що ви від вашого імені міряєтесь безкоштовно. Опора вважає, наприклад, та це незалежна мережа, яка якраз моніторить виборчий процес, що все-таки те, що ви міряєте тиск виборцям цим потенційним, це теж, не знаю. Корбан каже, та окей, ми роздаємо продукти, але порівняно з підкупом виборців. Ну, наприклад, знаєте, у вас якась подібна. Я підтверджую те, що вже вам сказав, що ми віддаємо інтелект і знання. Ми не даємо нічого матеріального. Цей захід вимірювання тиску – це приклад того, що я, Зуб, Володимир, кандидат народних депутатів, зреалізував у Львові. Роблю це 9 років і показую, що це можна робити. Таких поладок у нас всього 3. У нас немає фінансового ресурсу, щоб поставити їх 40. От якби їх стояло 40, за все це треба платити, то, можливо, можна було запідозрити. 3 як приклад. Ось ми біля такого одного з наметів. Він знаходиться просто біля штабу, до речі, Геннадія Корбана, де і роздаються ці продуктові набори. Ви можете бачити, яка вже величезна черга вишукувалася. Десь за 15 хвилин начебто мають почати їх роздавати безкоштовні ці проднабори. Допомога соціальна. Сам Корбан, як ви вже чули, він стверджує, що на цих наметах немає жодної його символіки. Тим не менше, ви бачите, що там є ця символіка. Укроп. І знайдіть, 10 відмінностей з цією символікою на самому штабі. Ну, давайте спитаємо самих людей, чи вони знають, хто їм допомагає, чи це впливає на їх вибір. Добрий день, а хто тут роздає допомогу, ви знаєте? Від кого допомогу дають? Знаю. Корбан. А ви будете за нього голосувати? Буду. А від кого допомога? Від кого? Як від кого? Не знаєш від кого? Ну, ви скажіть. Я? Як це? Корбан. А ви будете за нього голосувати? Ну, якщо треба, так будемо. А надо? Ну, надо ж, а як же, обов'язково. Як дадуть пакет, так буду голосувати, а як не дадуть, так не буду. А я, слухайте, я буду те давати. Не пускайте. І так буду голосувати. Добрий день, скажіть, а ви знаєте, хто тут допомогу роздає? Ну, я не знаю, говорять, Корбан. Корбан. Корбан? Так, так, я чула, що. А ви будете за нього голосувати? Не знаю. Якщо не буде мені нічого, то не знаю. Що? А що тут, про набори роздаватимуть, так? Наверно. Значить, ребята, снімайте тих, хто довів до цього діла. Отих снімайте. А скажіть, а з котрої треба було займати, щоб зараз отут бути? Не знаємо. Шостої ранку, так, ви скажете? Та ні, неправда. Вона зараз буде жити. Неправда, люди шісті. Люди стоять шісті. Бо за цю жінку, бо це очі. Надівись, алей, речка. Шоно якесь. Шоно, і все. То і все, 2 кульочки. А ні, ще якась консерва є. Здається. Ще й сахару пили. Нема. Сардини ще є. Сахар на самогон пішов. Ось
От ви бачите, розряджають ріжки з набоями, знайшли, врешті-решт, коли вскрили цю Тойоту, там зброю, автомат, також є маса документів, пошматованих з паспортними даними людей. І це на цьому ми завершуємо нашу історію з Чернігова, але хочу сказати, що вибори продовжуються, до фінального голосування ще майже тиждень, і буде, напевно, непростим ще й підрахунок голосів. Депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.